Амізон у сезон грипу. Захист для вашої родини. Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України! Спеціальний ефір на радіо НВ триває. В студії працює Богдан Амосов. І найближчі дві години ми проведемо разом. Почнемо із нової хвилі затримань, відставок і обшуків, які ми мали днями. Обшуки прийшли в колишнього міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова. СБУ і ДБР прийшли до нього із обшуками в межах розслідування справи про падіння гелікоптера у Броварах 18 січня. В Ігоря Коломойського прийшли обшуки. Бюро економічної безпеки та СБУ провели їх у будинку олігарха у справі про махінації в Укрнафті та Укртатнафті. Обшуки пройшли у нардепа забороненої опозиційної платформи «За життя» Вадима Столера, ймовірно, у справі про фінансування тероризму. Також обшуки були у представників Державної податкової служби. Також були справи, пов'язані із працівниками, вищими чиновниками Міністерства оборони. Ну і було оголошено про звільнення всього керівного складу Державної митної служби, хоча тут, судячи з усього, теж не все так просто. У своєму вечірньому зверненні президент країни Зеленський заявив, що це був плідний день, плідний у протистоянні тим, хто навіть зараз намагається послаблювати Україну. Нікому ми послаблювати нашу державу не дамо, сказав голова держави. І зараз на зв'язок зі студією Радіо НВ виходить Гліб Канєвський, голова експертної організації State Watch. Пане Глібе, вітаємо вас. Добрий ранок. Доброго ранку. Я би хотів почати із історії зі звільнення керівників митниці. Голова фракції «Слуга народу» Давид Рахамія заявив, власне, про звільнення всього керівного складу митниці. Потім інший нардеп Ярослав Железняк написав, що сірий кардинал і відповідальний за контрабанду заступник Руслан Черкаський, його підлеглі, різко пішли на лікарняний. І таким чином звільнили не всіх, кого планували. Що там сталося на митниці і кого взагалі звільнили? Що ми розуміємо про це? Дивіться, я хочу акцентувати увагу, що єдине, що ми можемо зрозуміти, що ніяких реформ митниці, обіцяних 3 роки назад, не було. Тобто, я просто нагадаю, що в 2019 році насправді піднімалися в суспільстві дуже серйозні питання, власне, що робити з митницею, щоб нарешті цей орган став сервісним, а не корупційним, щоб нарешті вся інформація про рух товарів і сплати митних платежів була абсолютно електронізована, щоб все було онлайн, щоб стояли відповідно сканери на всіх митних постах, через які рухається товар в Україну і з України. І були обіцянки, в тому числі з представників влади, от там найвищих органів влади в Україні, які можуть бути, про те, що, ну, власне, робота кипить, ви нам повірте, керівництво митниці регулярно змінюється, IT-інструменти запроваджуються, конкурси проходять. Ну, ми зараз бачимо 2023 рік, сигналів про те, що митниця корумпована. Ну, вже отак. Да? Тобто, доходить до того, що зараз, ви згадали от, депутата Железняка, так? Він же на сьогодні керівник тимчасової слідчої комісії в парламенті, яка вивчає питання, власне, митних надходжень і діяльності митних органів в тому числі. І от зараз прямо вереницею потягнулися експортери розповідати, як їх фактично митники на різних постах і на південних, і на західних обілечували. Тобто навіть зерновози, от навіть вивезення зерна через цей коридор, за яким слідкує зараз весь світ, і в тому числі ворог Росія, навіть там брали кошти за те, щоб організувати таку собі умовну чергу на вивезення зерна. І на мою думку, розумієте, черговими обшуками і черговими от цими незрозумілими то звільняють, то йдуть в декрет, то йдуть потім на лікарняни, потім ще кудись підуть. Ну, цими всіма іграми кадровими не зарадиш. Митниця потребує серйозної перебудови в цій країні і вже давно.
Митниця потребує серйозної прозорості. Тобто вся інформація в митниці має бути абсолютно прозора онлайн, без будь-яких оцих паперових документацій, які призводять до того, що потім десь якісь митники починають вибудовувати черги на власний розсуд, влаштовувати перевірки, знову ж таки, на власний розсуд, і потім ще організовувати якісь паралельні каравани товарів, які, власне, ніде не обліковуються і ніхто ніде не бачить. Тому, на мою думку, все ж таки, я хотів би від влади почути, власне, що вона буде робити з митницею. Без оцих всіх, ну, відверто скажу, популістичних ігор з арештами, з відставками і з лікарняними. Ну, тут цікаво, що вже є реакція голови Комітету Верховної Ради з питань фінансів і податкової митної політики пана Гетманцева, який каже, що найкраще обрати нового керівника Держмитної служби за конкурсом. Власне, пан Гетманцев, наскільки ми розуміємо, мав також брати участь у цих реформах. А як ви бачите, як далі буде розгортатися ситуація? Я думаю, що вже розпочалася підкилимна боротьба за контроль над керівними кріслами в митниці, що, скажімо так, конкурс – це гарна ідея, і конкурс був. Я вам нагадаю, що в 2019 році був проведений відкритий конкурс за підтримки міжнародних партнерів при увазі суспільства. Тоді переміг реформатор Максим Нефьодов, який, власне, прийшов зі свіжими ідеями. Але вся та стара корупційна, ну, вибачте за слово, шобла митницька, да, яка дуже добре розуміє свої порядки на митниці, дуже добре розуміє, як, так скажімо, підставити керівника, вона просто накинулась на Нефьодова, його буквально за кілька місяців просто з'їли, навіть не дали йому нормально встигнути розставити всі сканери на всіх постах, через які проходить товар. Так от зараз оця, вибачте, шобла, зараз так само почне боротьбу за те, хтось із системи митниці знову посяде у статусі тимчасово виконувачі обов'язків керівництва митниці, і цього, повірте, буде достатньо, щоб знову таки схеми і потоки на митниці перерозподілили на потрібних і поважних людей. Тому ще раз наголошую, що от цими всіма, ну, такими нібито позитивними новинами про звільнення тут проблемі не зарадиш. Держава, врешті-решт, той самий Гетманцев з міністром фінансів Марченко мають нарешті оприлюднити конкретний план, так що вони будуть робити з митницею. Ну це ненормально, що в нас навіть при такій страшній війні на митниці крадуть, наче як і в більш щасливі і заможні довоєнні часи. Ось, власне, ось ця, не знаю, тактика, стратегія, усі ці звільнення, от все ж вони тривають під гаслом боротьби з корупцією, принаймні ми такі висновки можемо зробити зі слів президента, зі слів глави правлячої фракції в парламенті. Втім, от якщо, власне, йдеться про корупцію, то чому звільняють раніше, ніж висувають підозри? Чи нам стає відомо про якісь розслідування? В чому тут логіка? Ну, логіка в тому, щоб показати швидкі рішення, швидкі результати. Це перше. Логіка продемонструвати міжнародним партнерам, які, власне, за нами спостерігають. Тому що я нагадаю, що половина бюджету України наповнюється за рахунок грантових і кредитних коштів від Сполучених Штатів Америки, від Європейського Союзу та інших країн G7. І, відповідно, партнери теж би хотіли, щоб, скажімо так, чим більше в бюджет України надійде від митниці і від податків, да, чим менше буде вкрадено, а саме надійдуть кошти до бюджету, ну то відповідно менший тягар буде на міжнародних партнерів. Вони зможуть тоді, скажімо так, більше розосередити допомогу саме на війну, на перемогу Україні у війні, на військову техніку, а не на підтримку різноманітних соціальних програм з бюджету України та інших програм, які доводиться фінансувати, бо українська митниця не допрацьовує. Тому, звісно, тут українська влада всіляко намагається продемонструвати позицію, жорстку позицію до будь-яких проявів корупції. І я думаю, що вже сумнівів немає протягом останніх 2 тижнів. Тривають арешти, тривають обшуки. Виявляється, що ось тільки зараз СБУ і ДБР зрозуміли, що і на митниці, і в податковій є корупція, вони з нею борються, обшукують, там рахують, потім готівку сидять, фотографують це все. Ну, це все виглядає дуже гарно. Але я думаю, що наступним кроком, от знаєте,
Таке перше прохання від міжнародних партнерів було, знаєте, там давайте вже боріться з корупцією, от з нею почали боротися, і я сподіваюся, що за цим проханням влада почує і наступні прохання про те, що, ну, власне, треба вже вибудовувати запобіжники, щоб такої корупції в принципі не було. Якщо ми говоримо в контексті митниці і податкової, ну, вибачте, не можуть в принципі керівні посади очолювати в цих органах люди, на яких немає вже де клейма ставити. Да? Тобто там уже такий шлейф. А вони все рівно якось проходять спецперевірки і якось тихенько там призначаються, ну і потім, власне, маємо те, що маємо. Маємо обшуки і маємо потім пачки доларів, які викладають під час обшуків для фотосесії. Стосовно Міністерства оборони, підозри висунули трьом фігурантам скандалу із закупівлями продуктів для Збройних сил України. І от що цікаво, на цьому тлі з'явилися чутки, що міністра Резнікова можуть звільнити і поставити міністром юстиції замість Дениса Малюськи. Секретар НБО Олексій Данілов казав, що ось просто так брати і міняти міністра оборони під час війни не можна, на ньому багато що зав'язано. То от виходить, можна чи не можна? Ви знаєте, я тут в цьому питанні, в питанні Міністерства оборони України, я буду стриманіше, тому що дійсно все ж таки повномасштабне вторгнення, великий фронт, вони вимагають зосередження і концентрації Міністерства оборони, власне, на питаннях забезпечення цього фронту. Проблеми є серйозні, ці проблеми викриваються, я, на превеликий жаль, переконаний, що от вчорашній скандал з Лієвим, тимчасово виконуючим обов'язків департаменту озброєння, попередні скандали з закупівлею яєць, це, на жаль, не останні скандали, вони будуть тривати. Але, як і в питаннях митниці, ну, знову ж таки, зміною прізвищ тут не зарадиш. Да, тобто тут треба змінювати саму систему закупівель Міністерства оборони України. Ну, давайте будемо відвертими. У нас кожні три роки повторюється скандал із закупівлями Міністерства оборони. Це, в принципі, ненормально. Тобто, ну, хотілося б, знаєте, почути не те там, куди піде Резніков, на яку посаду, там, чи буде він звільнений, чи не буде. Ну, а хотілося б, власне, почути, а коли буде створена професійна закупівельна організація в Міністерстві оборони, яка, власне, полягає в тому, що створюється паралельна структура, яка відповідає суто за закупівлі, над якою є громадський міжнародний контроль партнерів, які дають кошти. Куди відбираються саме закупівельники, які мають репутацію, які не мають скелетів в шкафу, які, в принципі, вміють говорити з бізнесом і організовувати конкурентні торги. І єдиним критерієм успіху і результатів для такої закупівельної організації має бути, власне, конкуренція. Да? Тобто конкуренція, яка вже призведе і до нормальних цін на яєць, і відповідно до того, що будуть приходити нормальні постачальники, а не ті постачальники, які, грубо кажучи, утворені колишніми посадовими особами Міністерства оборони, які тепер з року в рік отримують багатомільярдні контракти, а тепер ще під час повномасштабного вторгнення ніхто про це не бачить, ну, бо просто всі контракти засекречені. Так от, концепція такої професійної закупівельної організації для Міністерства оборони, вона вже давно написана. Особисто я її бачив ще в 2019 році, і зараз вона є зазначена в проєкті про антикорупційної програми НАЗК на 2023-2025 роки, як одне із завдань для Міністерства оборони, яке вони нарешті мають виконати. Ну, питання в тому просто, що Міністерство оборони це не робить. І я вам скажу, навіть в Україні є випадки, коли вже такі професійні організації функціонують і доволі успішно. Це державне підприємство медичної закупівлі, яке кілька років назад утворили при Міністерстві охорони здоров'я, якраз при участі антикорупціонерів, при участі міжнародних партнерів, яких уже тоді дістало, що на тендерах Міністерства охорони здоров'я постійна корупція, яка зривала закупівлю ліків, і це реально від цього помирали люди з хронічними хворобами. Так от тоді створили професійну закупівельну організацію, куди реально набрали доброчесних професіоналів, і ця організація пройшла достойно ковід, справляються зараз своїми обов'язками під час воєнного стану. І в мене, от, знаєте, просто як керівника аналітичного центру одне питання. Ну, от чому ми не можемо зробити по аналогії в Міністерстві оборони України? От
Чому ми говоримо про те, що треба там змінювати прізвище і куди піде Резніков, а не те, та як же врешті-решт їм створити цю професійну систему закупівель, щоб уже відійти від цих проблем з яйцями і скільки вони коштують. Ви розумієте, що це в принципі ненормально для нашої держави, що в 2023 році точиться дискусія про те, як закуповувати яйця Міністерству оборони в кілограмах чи в штуках. Це в принципі не питання, яке має стояти перед Україною зараз. А от ви згадали про Олександра Лієва, який у січні минулого року пройшов конкурс на заступника начальника департаменту держзакупівель Міноборони. А зараз у нього, ось, власне, виявили, знайшли такі проросійські висловлювання під час того, як Росія окуповувала Крим. Лієв вже був кримським чиновником, потім він перебрався на материкову Україну і, в принципі, був у певних там державних структурах, скажімо, був і радником міністра аграрної політики, і виконавчим директором Національної громадської радіокомпанії. Чому не помітили цього раніше? Ви знаєте, давайте зараз ще сконцентруємо увагу на досвіді, професійному досвіді Лієва. Я навіть зараз не кажу про всю цю історію з його відверто сепаратистськими заявами в Криму тоді. Але зараз професійна кар'єра Лієва і департамент, який він тимчасово очолював в Міністерстві оборони, щоб взагалі зрозуміти глибину проблеми. Дивіться, Лієв реально займався туризмом. Тобто, якщо продивитися по його біографії, то більшість часу він займався розвитком туризму в різних органах влади, да, ну і в тому числі ви згадували Міністерство аграрної політики. Це от розвиток територій, розвиток туристичного бізнесу. До питань закупівлі озброєння, ремонту озброєння, міжнародних контрактів по організації різних сервісних послуг для озброєння, ну, Лієв ніколи в житті не мав ніякого відношення. І в мене просто от, як громадянин України, виникає питання, а чому в нас на посаду в Міністерство оборони, в департамент, який зараз під час війни відповідає за державне оборонне замовлення, за міжнародні контракти з країнами НАТО, за закупівлю зброї по всьому світу, чому в нас відповідає людина, яка займалася до цього туризмом? Це от таке, знаєте, перше просте питання, де туризм, а де закупівля зброї? Ну, а друге питання, насправді, набагато складніше. Я не мав досвіду, якимсь чином слідкувати за Лієвим, якби і в приватному, і в публічному його житті, і не хочу це робити. Але у тих проросійських таких відверто сепаратистських його заяв, які були зроблені в Криму, ну, мені здається, цього достатньо для того, щоб така людина, в принципі, не могла потрапити в Міністерство оборони. Тобто, ну, десь працювати там в туристичних якихось організаціях, ну, в приватних туристичних організаціях, ну, можливо, навіть в державних якихось туристичних агенціях, ну, нехай. Да, ну, якщо там от влада дійсно не бачить в цьому ризиків. Ну, вибачте, ну, брати на роботу в Міністерство оборони на закупівлю зброї під час війни людину, яка відверто казала, що вони там в Києві, а ми тут в Криму, вони там в Києві, а ми тут в Криму. І, вибачте мене, немає ніякого досвіду в цих питаннях. Я не розумію тоді, де ці всі спецперевірки. От, ну, знаєте, наприклад, ми, аналітичний центр StateWatch, постійно там моніторимо закупівлі Міноборони. Ну, звичайно, це робили до вторгнення, зараз ми це не робимо. І нас постійно от переконували в Міністерстві оборони, що в них все супертаємно, там Служба безпеки України там за всім слідкує, розвідка за всім слідкує, просто так туди не можна навіть зайти, якісь документи взяти по закупівлям. Ну, все дуже серйозно. Я тоді не розумію, як Лієв прийшов, в принципі, спецперевірки, СБУ і розвідки, якщо можна загуглити і побачити, ну, його позицію під час анексії Криму, де він от, ну, досить в таких, як я вже казав, сепаратистських тонах пояснював тоді, ну, чому окупований Крим і в кримських органах влади, в приміщеннях з'явилися, власне, росіяни. Я тоді не розумію, що тоді під час спецперевірок перевіряють, і що вони хочуть там знайти, якщо вони банально не можуть загуглити і побачити позицію людини. А до цього ще й накладається шлейф, що Лієв був і в Партії регіонів,
і представником Януковича на президентських виборах. Ну, тобто я тоді не розумію, за якою логікою, в принципі, в Міністерство оборони під час каденції Резнікова беруть людей на посади, відповідальні за закупівлю озброєння. Як ви оцінюєте шанси того, що зараз частину закупівель в Міноборони зроблять такі публічними? Ну, давайте так. Те, що я бачив, ті концепції, які існують, то є дві концепції. Перша концепція – це ініційована народними депутатами такого реформістського крила, яка полягає в тому, що нехай закупівлі зараз будуть таємними, все, але нехай публікують ціни за одиницю товару. Мова, звичайно, йде про продукти харчування, речове забезпечення, тобто мова не йде про зброю. На мою думку, в цьому є раціональне зерно, ну, принаймні, буде запобіжник від того, щоб там яйця не купували по якійсь дорогій ціні. Але, чесно скажу, корупцію це не подолає в Міністерстві оборони, тому що, насправді ж, корупція на тендерах – це не тільки в цінах. Да? Тобто, завищені ціни – це найпростіша така схема, і в даному випадку найтупіша, тому що ми бачимо, до яких наслідків воно призводить. Але ж також зловживання є на якості товарів, на обсягах товарів. Да? Тобто, платять за один обсяг, привозять інший обсяг, десь не довозять, десь невчасно привозять, десь економлять. От. І ці проблеми просто оприлюдненням ціни не викоренеш. Другу концепцію зараз пропонує уряд, зокрема Шмигаль зробив таку заяву, що треба Міністерство оборони почати реформувати закупівлі. Я вам скажу так, що закупівлі Міністерства оборони в принципі реформуються в лапках після кожного такого скандалу. Це було і до повномасштабного вторгнення, я нагадаю, регулярно були скандали в Міноборони на закупівлях, і регулярно обіцяли, ось зараз їх точно реформують, і потім ніхто нічого не робив. От по другій концепції, зараз мало інформації, власне, як Шмигаль собі це уявляє і що саме він хоче. Ну, я сподіваюся, розумієте, я вже про це говорив на початку, коли ми говорили в Міністерстві оборони, що перше, почнуть вибудовувати систему професійних закупівель Міноборони. Тому що це не завдання генералів купувати яйця, це треба розуміти. Це не завдання, в принципі, військових думати про яйця. Вони мають формувати потреби, а вже професійні закупівельники мають це закуповувати і організовувати логістику. Це, в принципі, закупівлі – це елементи бізнесу, а не військового мистецтва. От, і друге, я маю надію, що Шмигаль також разом з професіоналізацією закупівель візьметься за вибудову системи внутрішнього аудиту і контролю в Міністерстві оборони. Я нагадаю, що в Міністерстві оборони до 2020 року був один із найсильніших в Україні департаментів внутрішнього аудиту, який якраз працював на те, щоб попереджати розкрадання. І у формуванні цього департаменту, його кадрового складу, навчання дуже активно приймали участь країни НАТО. Ну, тому що там розуміють, що легше не дати вкрасти гроші, ніж потім шукати ці гроші, намагатися їх якось повернути до бюджету. От. Але в 2020 році тодішній міністр оборони Таран, він просто розгромив цей департамент, він там всіх звільнив, змінив всі порядки, поставив своїх людей. І на тому, в принципі, система внутрішнього контролю і аудиту в Міністерстві оборони скінчилась. От я маю надію, що знайдуть зараз політичну волю не просто змінювати прізвище, не просто влаштовувати показові арешти і порки, а змінити саму систему закупівель, щоб ми нарешті забули про корупцію на яйцях і картоплі. Пане Глібе, дякуємо, що знайшли час. Гліб Канєвський, голова експертної організації State Watch, був на зв'язку зі студією Радіо НВ. Підписуйся на канал Радіо НВ. От тут.